Нацбанк обмежує в Україні операції з електронними грошима. Це не є приводом для паніки, кажуть фахівці, адже на пересічних громадян рішення майже не вплине. А от тим, хто займається спекуляціями або виводить гроші за межі країни, таке впровадження поле діяльності перекриє. Ця постанова є одним з кроків до глобального контролю за фінансами держави. Електронні гроші ще називають сурогатними. За них відповідають не держава, а корпорації. І зберігають їх на різних інтернет-сервісах. За новою постановою Нацбанку, фізична особа в електронному гаманці може мати грошей скільки завгодно. А от отримати готівкою щомісяця не більше 4 тисяч гривень. Зняти не просто так, а необхідно для цього приобрести сертифікати. Вони є іменними, вони мають номінал 500 гривень. И вот эти сертификаты, вы обращаетесь в любой банк, погашаете эти сертификаты, и вы можете получить эти деньги в наличной форме или перевести другому физическому лицу, но в объеме не более 4 тысяч гривен в месяц. Фахівці запевняють, таке нововведення ніяк не завадить волонтерській діяльності у наданні допомоги армії. Для подібних цілей банківська система надає інші сервіси. Такий крок, пояснюють Нацбанку, допоможе припинити махінації з грошима, адже зараз в Україні обсяги електронних коштів досягли величезних масштабів. У минулому році це було 3 мільярди гривень. Постепенно Національний банк движеться к такому мегарегулятору, який буде займатися контролем не тільки банківської системи, але й всіх інших фінансових потоків. Вполне вероятно, що це будуть і страхові компанії, і кредитні союзи, які також повинні будуть вскоре определитися, в якому виді вони будуть зареєстровані. Торкнулися і питання стабільності національної валюти. Українська гривня, як і курс долара, коментують спеціалісти, залежатиме від економіки України. А вона, в свою чергу, від того, наскільки швидко та ефективно закінчиться АТО. Олена Петроченкова, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.